Україна перейшла на новий календар свят. А як особисто ви у цьогоріч святкуватимете за старими чи новими датами? Може, мені кажеться, за старими більше. Мені кажеться, що більшість таких от уже старих людей не будуть празднувати за старими, тому що вони так привикли. А більшість їх молодіжних не будуть празднувати по-новому. Ну, все одно є такі люди, мені здається, що будуть і два рази святкувати. Ну, а вдруг що? Це ми більше склонялися до радянських цих всіх праздників, а зараз будемо склонятися більше до європейських. Мені зараз не до праздників. Ні, я переможу нові традиції, виходить, бо того, що ну, таке теперішнім станом, що в нас наші сусіди дуже гарно поступають, то таке ми не підтримуємо цю ситуацію. Думаю, що як же ж можна змінити свято? Я такої думки. А може це і правильно буде, що будуть всі разом святкувати? Я точно не можу так сказати. Але діло в тому, що ми привикли до цього. Ми привикли до цих свят. А як воно буде, я не знаю. Але я думаю, що люди з временем привикнуть і мусять перейти на цей календар. От. Я знаю, я не в захваті, можна сказати, бо ми привикли до того, старші люди. Але як будуть всі, так буду і я. Да, конечно, почему же нет, если Украина перешла? Тем более, что я переселенка, как бы, ну, из Херсона. Мы выехали, когда уже еще была оккупация, и приехали сюда, здесь встретили очень радушный прием. Вот. Спасибо большое всем, кто нас поддержал здесь. Вот, и, конечно, мы будем по-украински святкувати. Ну, все переходят, и я вважаю это правильным. Як у вас навіщо? Щоб від'єднатися від Радянського Союзу. Ну, думаю, важливо, тому що ну, війна як-не-як, це перший признак, який ну, головний. Я за старими. Я православна, і я і так звикла, і ну, я рахую, це більш правильно, бо в інших країнах православні теж 7-го, там, 19 січня теж, ну, це ж якось підв'язано. І благодатний вогонь теж він в якісь дати перед Пасхою, теж для православних це важливо, ну, мені так здається. 25-го числа, тільки 25-го, аби не так, як із русскими.